Волонтерський рух на Тернопільщині – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру у нас в студії. Поряд зі мною Христина Фетіця, волонтер Лисичного центру допомоги бійцям АТО, представник громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля». Також у цій студії у нас Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». І також пан Юрій Моргун, представник самооборони Майдану Тернопільщини. У іншій студії у нас теж є представники, волонтери. Назар Хамуляк, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО. Богдан Кіндій, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО. І також Віталій Тененський, волонтер громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Вітаю усіх. Отже, ми часто говоримо, власне, про волонтерство на Тернопільщині. І кожного разу або є нові потреби, і ми ширше про них розповідаємо з нагоди того, що є прямий ефір. І з іншого боку, знаю, що зараз ви систематизовуєте свою роботу і почали нові проекти. Так що давайте самперед ми, напевне, про це в першу чергу розповімо глядачам. А глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете до нас телефонувати, брати участь у нашій розмові за номером 252597. Отже, будь ласка, Христя. Христос Воскрес! Слава Україні! Так, насправді ми розпочинаємо трошки систематизовувати свою роботу, намагаємося зробити якісь, розробити нові проекти, які б допомогли нам в роботі нашій, в нашому волонтерстві і, зокрема, змогли трошки полегшити поїздки туди, змогли трошки покращити роботу волонтерів. Насправді, от про потреби можна говорити завжди багато, і вони завжди залишаються новими старими потребами, оскільки щоразу потреби є ті ж самі, інколи нові. Тобто, ну, зараз почнемо от зараз з чого? От знаю, перед святами, так, це паски, ковбаски і так далі. Так. Ми, до речі, маємо відеоматеріал, ви трішки розповісти, ми його покажемо для того, щоб нагадати, власне, про проведену роботу. А зараз найактуальніше що? Найактуальніше, про потреби маєте на увазі, так? Так. Найактуальніше це і харчі, і одяг, взуття. Тобто, це по-новому для, по-перше, весна, по-друге, нова хвиля мобілізації. Нова хвиля мобілізації – це само собою, але хлопці, які на передовій, їм щоразу потрібне спорядження, потрібен одяг, потрібне взуття. Оскільки зима закінчилася і виникли нові потреби в гумових чоботах, в осінньо-весняних берцях облегшених, форма щоразу постійно, також дощовики – оскільки там дощі зараз і волога погода, також каремати, піддупники, як ми їх називаємо, і мильні речі. Тобто це є вологі серветки, які для них є як душем там на передовій, це є серветки звичайні, мило, ну, такі зубні пасти, щітки, оце таке постійно потрібно. Ну і харчі, звичайно, харчі – це є постійна потреба в них. Тобто вони і вичерпні, і вони щоразу їх треба поповнювати запаси харчів. Дякую. Повертаємося знову до головного питання, тобто які проекти сьогодні стартують. Будь ласка, пане Юрію. Ну, перш за все, я хочу сказати, як наш волонтерський центр самооборони Майдану провів ці свята. Ну, оскільки зараз потік коштів від громадян значно зменшився, а потреби не змінилися, якщо в окремих випадках, можливо, навіть і збільшилися, то нам доводиться вишукувати інші способи пошуку коштів. Ну, наші дівчата зорганізувалися і виробили кілька таких інноваційних напрямків. Перший – це пекли пряники, які розмальовувалися відповідно символікою і продавалися не тільки тут у нас, на Україні, але й за кордоном, зокрема в Італії. Це один такий, нове джерело фінансування. Наступний крок був – це крашенки. Оскільки в нас є майстрині, які можуть це розписувати з урахуванням, скажімо так, історичних традицій, ті писанки також користувалися популярністю і в нас. Частково вони також їхали за кордон в Італію, де є широка наша діаспора, які також долучилися до збору коштів на потреби бійців АТО. Ну і останнє, що зробили наші майстри, це розмалювали гільзу від рапіри,
яка також, ну, такі і картини на військову тематику, портрети вихідців з Тернополя, які перебувають безпосередньо в зоні АТО. І ми їх пробуємо реалізовувати на таких аукціонах, і ті кошти, які виручаємо за ці речі, вони йдуть повністю на ті наші потреби. На жаль, навіть цих коштів бракує для того, щоб задовільнити ті потреби, які з новою хвилею зараз зв'язкує з новою хвилею мобілізації. Я хочу доповнити те, що сказала Христина, чому виникає в бійців на передовій потреба? По-перше, дуже часто речі, які вони отримують, вони низької якості, вони швидко зношуються. Раз, вони перебувають в бойових умовах, тобто вони постійно, практично 24 години на дому знаходяться на бойовому чергуванні, особливо ті, які є на передовій. На жаль, речові статути української армії не змінені ще з радянських часів, і тому та форма, яка видається умовно на півроку, один комплект, його є недостатньо. Якщо хлопці перебувають під обстрілом, то зрозуміло, що в той чи інший спосіб та форма нищиться, і взуття, і спорядження, і тому потрібно це постійно відновлювати. На жаль, доводиться констатувати, попри ті всі переконання і уряду, і президента, що наша армія забезпечена фактично зараз на 100%, на жаль, того немає. З одного боку, я ще раз повертаюся, треба міняти речові статути, які не дають можливість навіть при наявності відповідного, скажімо так, оснащення передавати його бійцям. І другий момент – це те, що все ж таки дуже далеко інтендантські служби знаходяться від передової. Це теж треба відзначити. Ну, на наші запити до військових, чи бувають в них представники інтендантських служб безпосередньо на місцях, на жаль, вони ні разу не підтвердили ту інформацію, що вони там були, що вони з'ясовували потреби бійців реально на передовій, і що наш штаб генеральний в якійсь мірі відреагував на ті реальні потреби і змінив свою політику, зокрема, в частині забезпечення, постачання тих хлопців, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Дякую. Ну, ви нагадали, якими проектами займалися, власне, до свят. Я би попросив зараз наших режисерів дати відеоматеріал, якою допомогою займалися волонтери до Пасхи, щоб ми нагадали це коротко. Біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що на Клима Савури, священники освятили свіжоспечені паски і хліб. Підприємці Тернопілля долучилися до збору продуктів і грошей на військовий інструментарій. Машина десь в середньому вийшла десь в районі 300 тисяч гривень. Везе це все необхідне. Від пасхальних кошиків до тушонка, берці, форма, крупи, мука, прибори нічного бачення, генератори, бензопіли. Повністю ті всі речі, котрі на даний час необхідні нашим хлопцям. Минулої п'ятниці зібрали, відправили 15 тонн продуктів від аграріїв Монастирищини і Бучачини, в неділю з інших районів. Активно співпрацює духовенство, підприємці, волонтери і керівництво області. З такими патріотами, волонтерами ми переможемо. Я впевнений в цьому, і я вірю в те, що наступну Пасху ми не будемо вести туди в зону антитерористичної операції, ми будемо вести туди подарунки і святкувати спільну перемогу. Фуру дозавантажать в Шумську і далі вирушать на схід. Недавно відбулися ротації, тому зараз хлопці особливо потребують допомоги. У Костянтинівці Донецької області наша волонтерська група має свій склад. Є 4 повнопривідні машини, джипи і буси. Ними розвозитимуть продукти по лінії фронту. Це частини, які стоять на самій лінії розмежування, піски, водяне, тоненьке, очеретину, кримське. Ну, звичайно, що заїдемо в Попасну, ми в нас вже дружні стосунки з міською радою міста Попасна, тобто і людям щось довеземо. В першу чергу, звичайно, свято на передовій має бути в той самий день, коли воно відбувається, тобто в світле Христове Воскресіння, тому ми веземо всю допомогу, яку зібрала церква і всі люди Тернопілля. Волонтерський екіпаж добре підготовлений. Колишній військовий моряк Ігор Крочик, старшина спецназу Василь Конько, десантник Едуард Хатмулін. Зичимо нашим невтомним волонтерам щасливої дороги, а українським воякам на передовій – спокійного, світлого Великодня. Аби підтримати бойовий дух і подарувати частинку свята воїнам, різні волонтерські організації зібрали понад 600 пасок і доставили їх у храм, аби освятити. Така турбота є надзвичайно важливою і необхідною для наших воїнів, зазначили у цій архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці.
Окрім пасок, волонтери підготували для українських захисників сюрприз – це солодощі і кава, які опакують після освяти. Також волонтери обіцяють попіклуватися про звітність, аби впевнитись, що ці пакунки отримали наші воїни. Ми хотіли, скажімо так, піти по такому принципу, що всі печуть, воно було б негарно, бо кожен би у різні паски і так далі підійде. Ми здомовилися з пекарнею і завезли туди продукти, вони нам сказали, наскільки там, допустимо, з рахунку на 100 пасок треба то-то. Ну от ми на 500 пасок там завезли, вони нас пекли, вони всі одинакові, вони всі гарні, так далі підійде. До такої доброчинності долучились не тільки волонтерські організації, але й школярі, які окрім пасок відправили також і листи з теплими словами для героїв. До слова, серед дітей були і ті, чиї рідні перебувають в зоні антитерористичної операції. Ми підготували 25 пакунків для кожного солдатів. Нас було попередньо домовлено. Ось, в подарунок у нас входить кусочок шинки, пасочка, цукерки солодкі і яєчка. Також у нас входить відкритки, обереги. У нас дівчата робили обереги для кожного солдатів. Так що кожному достанеться. А чому ви вирішили долучитися до цієї акції? Ну, для того, серце йогкає через те, що вони Пасху будуть зустрічали не в колі сім'ї, а через то, що там на сході. Так, татами. Ми були дуже раді видати ці листівки і яєчка. Надіємось, що якийсь дух такої Пасхи нехай їх і там підтримує, наша їхня підтримка. До збору продуктів долучилася уся громада Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Спекти 750 пасок, виготовити понад 400 кілограмів м'ясних виробів допомагали хто чим міг. У селах збирали яйця, а 80 літрів хрону власного приготування принесла мама із трьома дітками. Один пакунок розрахований на 20 чоловік. Ми вкладемо в один набір 2-3 літри хрону з бурячком, 15 яєць, дітки їх красили, тому хлопцям будуть кольорові також. Кладемо ковбаску, я думаю, що десь біля 2-3 кілограм точно м'яска є, і кладемо 5 пасочок. Кладемо також листи діток, і такі були листи також дітей, які писали кожен привітання, то ми також будемо класти хлопця. Також у великодній пакунок клали солодощі та сухофрукти, які принесли тернополяни. Подяка від бійців за такі смаколики не затримується. Буквально вчора в нас дзвонив батальйон «Шторм». Всі в один секунду всі стихли, і вони дуже дякували навіть за борщі. Ми сказали, що ми робимо пасхальні набори, то ну, вони кажуть, ми в захваті від вас, що ви робите. То нам вдвічі приємніше, що доходить воно, і будемо старатися більше і більше передавати хлопцям. Волонтери збираються щочетверга о 16:00. Робота є завжди, тому до співпраці запрошують усіх охочих. Звичайно, це далеко не повний перелік тих робіт, які робили волонтери Тернопільщини до свят для військових. Знаю, що маєте що додати, будь ласка. На нашій прес-конференції ми оголошували перед великодніми святами, оголошували про те, що є книжечки, які Джура розробили, розмальовочки. Ці розмальовочки облетіли також не тільки Тернопільщину, школи Тернопільщини, а й в Італії дітки діаспора українська, єдність, вони також розмальовували і підписували для бійців відкриточки. І оці всі відкриточки пішли в зону АТО. Їм було надзвичайно приємно з цього приводу. Також хочу додати, що смаколики з Вікторією Лень також проект спільний наш, оскільки вони, як вже Юра сказав, їхні волонтери пекли коржики, от наші також перед Паскою випікали, продавали і біля Орнави торгового центру, і в Подолянах вони також продавали це печиво на
вилучені кошти з цього, вони придбували м'ясне, оскільки ну, просто коштів, його... Коштів не вистачало. Так, коштів не вистачало, ми хвилювалися з приводу того, коли будуть просто нести якусь кобаску до нас, щоб вона не зіпсувалася. А коли централізовано закуповувати це все і зразу вакуумоване, це було якраз дуже добре. Також перед великодніми святами до нас на логістичний центр дуже багато приносили пасочок. Дуже багато приносили яєчок, які ми в кінцевому результаті вкладали в ці коробочки гарно і відправляли туди на цей. Частина була з них розмальовані, як писанки. Частина не встигли, бо було надзвичайно їх багато. Також ну, наші паски розійшлися по цілій лінії фронту, оскільки те, що не змогли довести Богдан з Тарасом під час поїздки в зону АТО, в сектор А, пішло новою поштою сектор М і сектор С. Тобто у всіх секторах наших були паски з Тернопільщини і від тернопільських, від тернополян, від мешканців Тернополя. І водні ресурси тернопільські приносили також. І з Березовиці приїжджали, ну, дуже багато долучалися людей, які приносили, і ми вже так все пакували, щоб гарно всі були це. Всі в коробочках і пасочки, і кобаски трошки, ну, щоб всім всіх почастувати. Тому до Великодніх свят було дуже-дуже багато роботи. І хочу також всіх волонтерів попросити, волонтерів чи людей, які інколи їздять туди. Не тільки потрібно перед Різдвом і перед Паскою їздити до хлопців, оскільки допомога їм постійно там потрібна. А акції... таке, як їжа щодня, бо акції... щодня треба їсти. Так, так. А акції роблять, як зазвичай, при величезних святах релігійних. Тому не забувайте про те, що їм щодня потрібно їсти. Так. Передаємо слово хлопцям в іншій студії. Щодо проєктів, будь ласка, які зараз стартують після свят. Ну, ще навіть до свят вже почався проєкт по допомозі нашої бригади, яка дислокується в місті Тернополі. Це на кінець-то вже в нас з'явилася в Тернополі бойова частина. І коли по мірі над поступлення вже там заселення особового складу в частину, і вони постійно приходили до нас на логістичний центр, ми вирішили зробити з волонтерами і з нашими активістами нашого руху екскурсію туди. Що ж там таке, як живуть хлопці, що вони роблять? Коли ми зайшли на територію, нам прикріпили надзвичайну людину, яка нам зробила екскурсію, ми взагалі не знали, за що нам братись, бо робити потрібно там все. Ми думали, що таке зараз зробити, можливо, амбітний проєкт, можливо, якийсь такий, щоб користувались ним всі. І прийняли рішення, коли ми добралися до лазні, ну, на їхньому, на військовому жаргоні, це баня їхня, подивилися, в якому жахливому вона була стані, з 14 душів працювало 5, ми вирішили перший раз попробувати свої сили, напевно, що навіть в тилу, це наш був такий пілотний проєкт, бо ну, ми прийняли рішення зробити солдатам лазню, але не брати гроші, які люди там жертвують нам на фронтові потреби, бо це саме основне – тримати фронт, щоб та вся нечисть не долізла сюди, до нас. Ми почали залучати партнерів, спонсорів, і думаю, ну, дуже якось цей проект пішов дуже легко. Безпосередньо я цим займався. Зі всіх моїх зустрічей, це було 5 зустрічей, з 5 зустрічей було відповідь: так, добре, ви стукаєте до нас відкриті двері. 100% як попадання вийшло, чи так Бог поміг, чи як це було. Нам грошей фактично не потрібно було, бо ми знайшли хорошу бригаду майстрів, яка просто взяли за цей проект. Спочатку ми хотіли поміняти просто крани. Ми... Основна наша мета була не гнати за якимось пафосом, відкриття, перемалювати. Ми хотіли зробити функціонал. Облаштувати для солдатів, щоб солдати могли митись. Адже коли, так, адже коли вони приїжджають з фронту, і там нема того елементарного душу, відпочинку простого. І вони, вода в крані. Так, і вони приїжджають сюди, в тил, до нас, в мирний Тернопіль, на місце постійного дислокування частини. І тут такого нема. Ну, це підриває, напевно, і моральний, і бойовий дух, і взагалі якесь, можливо, розчарування в всій цій такій складній ситуації, які ми є. Ми прийняли рішення робити функціональ. Але коли ми подумали міняти тільки крани, і бригада майстрів зайшла на об'єкт, і просто банально взяли трубу в руки, і труба в нас лишилася в руках, прийшла, ну, вже ми мусили поміняти і труби повністю, що гарячу, холодну воду, і крани, відповідно. Знайшли ми бригаду майстрів дуже хороших, от Богдан мені допомагав, його товариші майстрів, які просто протягнули цей весь проект. Вони робили цілий тиждень, вони робили вільний час від роботи, вони працювали на об'єкті, ну, 5
днів на тиждень і до 11 вечора також. От загальна сума проєкту, яка нам вийшла, це 34 тисячі 410 гривень, 19 копійок. Це і труби, крани, сантехніка і всякі, бо ми вже купували і швабри, і там тазики, і дуже довго ми відмивали всю цю баню. У мене є фотографії, якщо ми маємо змогу, ми можемо показати, яка вона була до того, і там просто жахи були. І ми справилися, такі ми зробили класний пілотний проєкт на Чистий четвер, і якраз так співпали дати, що на Чистий четвер ми завершили так, з нашою допомогою, з допомогою усіх партнерів, хто нам надав крани, труби і бригаду майстрів, ми завершили цей проект. Мало того, коли ми вже почали працювати над цим проектом лазня, він нам зайняв дуже багато часу, 2-2,5 тижні. Ми були в частині кожного дня. Це є наш пілотний проект. Ми перший раз пішли в тил. Ми ніколи в тил так сильно не зачіпались за тил, адже саме основне тримати фронт. Ну, але так, як ми вже маємо в Тернополі нашу військову частину, в всіх містах майже є і по дві частини. В нас не було бойової військової частини, ні одної. Це перша наша бойова військова частина в місті Тернополі. Ми для них вже анонсуючи наперед, зараз активно дівчата цим займаються, ми вже облаштували стоматологічний кабінет. Це і крісло, і зараз і компресори. І я думаю, ви нам також допоможете висвітлити цю подію, бо я думаю, це важливо. Ми зараз ультраси ФК Тернополя допомагають відновити футбольне поле. Вже завезена трава, зараз буде, щоб мали хлопці і дозвілля, і якісь радість, і відійшли від тих бойових буднів, які були в них там. Ми кожного тижня водимо солдат на всякі мероприємства, а саме музеї, театри, футбольні матчі в Тернополі, щоб якось розвіяти їхній будні в частині. І ну, це вже ми почали працювати над бібліотекою. Також ми вже завезли енну кількість книжок туди. Це буквально Христина Фіціца, наш волонтер, вона буде і керувати тим проектом далі по бібліотеці. Я думаю, ми зараз зачепили за 44-ту також, як говорив я ще в сюжеті при відкритті бані, ми запрошуємо людей не так, як з грошима на оцей проект тернопільський, хто є будівельник, хто, можливо, має якийсь профіль сантехніки, вже в нас є там електрик, хто, можливо, має, ну, будь-що, ми запрошуємо усіх, лишайте нам наші контакти, приходьте до нас на Зборажську, 16, гуртовня «Галант», логістичний центр допомоги бійців АТО, ми будемо запустити ваші координати, і ми обов'язково вас повідомимо, і знайдемо вам якусь таку роботу, які ви б там були корисні, прямо там на території частини. Ну, звичайно, це не, ми не можемо говорити, що солдати там нічого не роблять, але їхні ресурси також є обмежені, ми набагато гнучкіші. І тому я дуже гордий, що наш проект вийшов 34 тисячі гривень, бо я думаю, якби це йшло через тендери, через якісь держзакупівлі або щось подібне, ну, я думаю, ця сума виросла б втричі. Не тільки сума, але й в часі було б набагато довше. Дякуємо за вашу роботу і за вашу інформацію. Вам ще не повчати край роботи. Об'єм роботи, це тільки у цих 5 проєктів, які ми назвали, в процесі ми от хочемо облаштувати плац, а саме розмалювати доріжки водостійкою фарбою. Далі хочемо облаштувати їм вже стаціонарний такий міні-кінотеатр, щоб хлопці також могли, а саме там проєктор хороший, поставити екран. Ну, в нас маса там роботи, ми вже все над цим працюємо. Також ідея, можливо, і в майбутньому, там нам допоможуть наші партнери з громадських організацій, зробити повноцінну праню. Бо коли ми раніше спілкувалися, як тут пральні немає, а все їде пратися в Старичі. Ну, ви знаєте, це полігон. Зрозуміло. Я вам дякую. Ми ще повернемося, можливо, продовжимо цю тему, але маємо телефонний дзвінок. Будь ласка. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Христос воскрес. Воістину воскрес. Це пані Ганна з Настасова. Я хочу запитати, може це не доречне запитання, бо я не чула попередньої вашої розмови. Чи ви не обізнані з таким, коли може повернути батальйон з Бруч, де вони зараз під Маріуполем перебувають, в Тернополь? Чи ви з таким питанням не обізнані? Ми запросили волонтерів, так, і не представників, не військових, на жаль. Ми запросили волонтерів для того, щоб розповісти, чим сьогодні Тернопільщина допомагає військовим. І тому, якщо у вас є запитання і чи побажання, можуть дивитися нас прості люди і підприємці, які мають більше можливостей, можете телефонувати, зрештою залишати свої координати, і ми можемо, власне, з вами таким чином співпрацювати в рамках нашого прямого ефіру.
Ми говорили про те, що є проекти, і, зокрема, один з таких проєктів, який пов'язаний з тим, що військовим систематично потрібно щось доставляти. Ну, з одного боку, це дуже небезпечно, але постійно це треба робити. Знаю, що автомайдан Тернопіль цим систематично займається. Як на сьогодні у вас ситуація? І чи не втомилися їздити? Ну, не втомилися і не втомимося, мабуть. Поки є в нас потреба, ми будемо працювати. Наші хлопці всі закачують рукава по новій, починають по новій працювати, як і наші мої колеги, всі волонтери. Хочеться доповнити до 44-ї нашої бригади. Дійсно, військова частина потребує нашої допомоги. Ми також долучалися неодноразово. І по питаннях бібліотеки ми книжки вже також передавали. І різні там речі, які були потрібні, генератори, бензопилки їм і так далі. Не хочу всіх тернополян не бути байдужими, долучатися до цієї роботи, тому що хлопці заїхали, дійсно, хлопці деякі взагалі чужі, приїхали в ту військову частину, і вони, казав Назар, вони вжахнулись від того всього, що там побачили. Бо ми були якраз тоді, як тільки частина їм була віддалась. І дійсно, я бачив ту баню, за яку потім хлопці бралися. От. Мені зараз цікаво просто її зараз побачити, бо я її не бачив. Але ну, я тоді зайшов, я просто подивився на це все, і, ну, там взагалі нічого не було. Дійсно, нічого не було. От. Хлопці молодці, зробили дуже хорошу роботу. Військові надзвичайно нам завжди вдячні, надзвичайно вдячні всім волонтерам. Ну, але так як ми більше мобільні, автомайданці, ми стараємося більше на передову їздити, туди завозити необхідні речі. Зараз постало дуже жорстке питання про тепловізори, так як багато наших побратимів зараз знаходиться в лісах, в кущах, зараз буде озеленіння, і таке, як прибор нічного бачення, він практично втрачає свій сенс. І хлопці просять хоча б якось допомагати, щоб назбирати один-два тепловізора. Ми знайшли цей тепловізор, а тепловізор коливається в ціні від 91 до 98 тисяч гривень. Це хороші, тепер вже набагато дорожче, ніж це хороші більше. Тепловізори, дійсно, які колись коштували 65-64, вони зараз коштують 90 з копійками. Євро 2800. Ну, ми знайшли в гривнях, я не можу там зараз перевести, але це хороші, це найкращі, одні з найкращих тепловізорів. І є наші хлопці, які зараз знаходяться дійсно в лісі. Ми всі знаємо, що це за хлопці наші, вони іменно тернопільські всі практично. І там дійсно, там вони ні розтяжок не можуть натягнути, ні нічого, вони беззахисні практично. Це один з таких важливих компонентів. Ну, хоча б два тепловізори ми вже зголосили там і за кордоном попросили людей допомогти. Нам дуже часто допомагають за кордоном. От, може би люди десь щось десь пошукали, пошкрябали, як кажуть у нас, бо вже теж гроші закінчаться, ми все розуміємо. Також зараз дуже необхідні. Це хлопці, командири рот, командири бригад, вони просять у нас карти. Карти з 3D місцевістю. Тому що ну, всі розуміємо, що є загроза зараз штурму наших позицій. Про це всі говорять, це вже ні для кого не секрет, що ніхто нікуди ніякі війська сепаратисти не відводили. Практично вся техніка як стояла, так і стоїть, просто її поховали там по кущах, понакривали брезентом. Місію ОБСЄ, ми знаємо, що це за місія ОБСЄ, тобто не буду я її зараз обговорювати, ніхто їй там не довіряє. І оці карти зараз теж дуже необхідні. Також надзвичайно необхідні речі – це тактичні окуляри або маски, штурмові рукавиці. Ну і, як вже казала Христина і Юра, це, звичайно, форма берця. Я кажу всім людям, якщо ви не знаєте, що купити, якщо ви не знаєте, що принести волонтерам, купіть форму і купіть берця. Це завжди необхідні речі. Тому що це чи при бойових діях, чи при звичайному побуті. От ми навіть їхали, от до них добиралися цієї поїздки до Кримського. Ми їхали на їхньому кразі, на військовому. Тому що нашими бусами було, не було змоги туди доїхати. Це поки приїхали польову дорогу, ну я не знаю, настільки пил був сильний, що ну, форма аж такий слой зібрався. Тобто попрати реально там немає, да, тому що в полі позиції і так далі. Ми також залучаємо різні вже способи до цього. Кожного тижня, кожної неділі на бульварі Данила Галицького ми проводимо ярмаркування. Спільно з бізнесменами, з підприємцями випікають наші також друзі, господиньки випікають різні там смаколики. Підприємець пиріг готує смачні завжди страви на вогні. І ми продаємо там за чисто символічну плату, ставимо свою скриньку. До речі, це єдина скринька від Автомайдану, яка взагалі знаходиться в місті Тернополь. От, ми почали заробляти вже гроші. Так само проводили концерти до того. Також, пам'ятаю, навіть 44-ту бригаду запрошували і наших військових, і афганців роздавали квитки тоді, коли був концерт в Ірмінську. Тобто всі волонтери зараз стараються якось викручуватись, тому що
Нам держава викручує руки, а ми з цього мусимо самі вже викручуватись. Тому що бачимо, що виробляється. І люди вже без грошей, люди вже це. Але я завжди наголошую, з голоду наша армія ніколи не помре, я це завжди кажу. Тому що бабка винесе з останнє, з підвалу вона винесе останню банку тушонку, вона віддасть солдату і ще й скаже, хлопці, передайте лічно, особисто самому молодшому в руки. У нас же таке було. І я думаю, що от в таких планах. Також ще заплановано зараз, ми по техніці проводимо аналіз. Тому що ми знаємо всі, що на передовій техніка довго не живе. Або вона помирає від експлуатації, від тої, яка там по польових умовах, при великих там, я знаю, в швидкостях вони дуже швидко виходять з ладу мотори і так далі. Або від того, що вона на війні, там знищують її сепаратисти і так далі. Є знову потреби. Ну, як вже казав Юра, генерали наші один напередодного кричать і хваляться, що ми там всім забезпечили, ми то, ми все. Я вам розкажу такий коротенький випадок. Останній раз, коли ми, передостанній раз, коли ми їхали в зону АТО, на блокпости заступила Харківська національна гвардія. І я був дуже здивований, бо я думав, що національна гвардія, вона якби забезпечена, тому що всі кажуть, да, національна гвардія забезпечена. Коли мене попросили розгрузку або форму, хлопці реально підійшли і кажуть, ребята, кажуть, дайте хоч що-то, хоч що-то. І я кажу, ви звідки? Вони кажуть, Національна гвардія міста Харків. І це настільки було серйозне здивування, тому що ми думали, Національна гвардія всюди забезпечується, бо всі хвалять, от ми возимо, ми їм даємо, ми томисо. І ще один такий нюанс, що якщо взяти війська з Західної України, хлопців з Західної України, які стоять, ми бачимо, що вони практично як командоси там. Вони все мають. От вони їм стоїть свиснути, вони це будуть мати, тому що їм привезуть. Східної України трошки хлопцям важче. Коли я витягнув командиру, це в Нижньому перед Кримським, на блокпосту, витягнув командиру, віддав тактичні окуляри, штурмові рукавиці, тактичні окуляри, наколінники і кровоспинні бінти з Америки. У нього реально сльози на очі виступили, він такого не бачив. Ну, самим контрольним для нього було це отакий тазик вареників, і зверху хтось скотчем сметану прикрутив. Все, він такий став, він не знав, що з цим робиться. Це було дуже для нього велике здивування. Вони кажуть, ребята, ви на Западній Україні, це я дослівно передаю, ви на Западній Україні, от такі люди, каже. Ми гордимося, що у нас є такий от українці. Це реально хлопець, який прийшов в Дебальцево, який за 3 хвилини до обстрілу ЖД вокзалу зайшов в Дебальцевський ЖД вокзал. Він каже, я був за 3 хвилини до смерті. І я завжди схиляюсь перед всіма волонтерами, я завжди хвалю наших всіх волонтерів і завжди наголошую, є волонтери, а є псевдоволонтери. Тобто розрізняйте, ви всіх прекрасно бачите. Люди зараз вас бачать в ефірі, і якщо хочуть допомагати, то краще їм звертатися, звичайно, до тих, хто перевірений і точно волонтер. Так що, шановні глядачі, робіть висновки. На сьогодні щодо запчастин. От в мене теж є інформація про те, що сьогодні військові от мають виїжджати на передову, які вже мобілізовані, які вже пройшли бойове злагодження, але, на жаль, в них ну, не вистачає всього. Зокрема, не вистачає там, зокрема, інструментів для ремонту, не вистачає коліс. От, знімають з машин запасні колеса, які для тих машин, які їдуть на передову. Але реально ну, з такою допомогою, з таким проханням про допомогу звертався і наш тернопільський боєць вже, і знаю, і до волонтерів звертався, і до вас звертався. Ми всі його знаємо як історика відомого, доктор політичних наук, який пішов добровольцем, Микола Лазаровича, нині командир взводу. Ось. Тобто, чи є на сьогодні багато таких потреб, і чи є можливість допомогти? Зрештою, хто нас чує, можливо, з підприємців, можливо, з якихось представники магазинів, то теж, будь ласка, якимось чином звертайтеся до волонтерів і допомагайте їм в цьому, тому що насправді в цьому є велика потреба. Будь ласка. Якщо можна, я доповню. До нас також звертався Микола Лазарович. Ми не будемо уточняти, де він зараз знаходиться, але це не перше звернення з передової відносно інструментів, ключі, будь-які комплекти ключів, які підходять для ремонту чи двигунів, чи, скажімо так,
механічної частини. Крім того, нас просять по можливості, якщо є такі добровольці, які готові їхати в Маріуполь, зокрема, і долучитися до роботи ремонтних бригад для того, щоб ту техніку не гнати в Харків, Миколаїв, де є стаціонарні, а там на місці ремонтувати. Вже зараз частково такі бази формуються Збройними силами України, зокрема, там і пан Микола попав в один з таких підрозділів, і чому він до нас звернувся саме за такими потребами. Так. Набирають, так тобто, мовити, можливостей. Ми хочемо звернутися до підприємців, хто нас зараз чує, чи просто небайдужих людей, які мають відношення до техніки. Якщо ви маєте вихід або на підприємців, які займаються тугівлею з такими запчастинами або інструментами, щоб вони по можливості такі комплекти передавали через наші волонтерські центри туди, в зону АТО. Така потреба є. І якщо мене чують зараз майстри, які готові на волонтерських засадах туди поїхати, їх готові там прийняти, поселити, годувати і допомогти нашим бійцям в ремонті тої техніки безпосередньо поблизу передової. Відверто скажу про останній раз, коли до нас звернулися з великої бази Артемівської, там є така велика ремонтна база, звернулися по ключі. І коли наш підприємець Теркоавто Ярослав Колодій допоміг з купівлею ключів, в першу чергу наша Люба Вовк, яка займалася даним питанням, вона підстрибувала, ну, просто була задоволена, що з'явилися оці ключі. І коли хлопці доставили їх в Артемівськ, хлопці там були готові танцювати. Чесно вам скажу. Вони за кожен ключ, навіть радянського взірця, вони, ну, будуть дуже вдячні. Тому навіть хто має вдома попередньо десь сховані, несіть. Якщо вони не потрібні, вони не потрібні, так. То на передовій вони згодяться. Це і болгарки можуть бути, і бензопили, і всі ті речі, які можуть згодитися при ремонті техніки, вони все з задоволенням приймають. Тобто це все їм дуже потрібне. Конкретні списки в нас є, ми готові їх надати, просто немає можливості озвучувати повністю перелік всіх інструментів. Ми просимо просто підприємців, щоб зверталися до волонтерів, ви бачите їх в себе на моніторах, в телевізорах, так що, будь ласка, звертайтеся. Хочу знову звернутися до нашої студії і попросити хлопців підключитися до нашої розмови. От, ну, конкретно ви, Богдане, за що відповідаєте, який напрямок? Ті самі ключі, ті самі всі запчастини і поїздки. От ми тільки приїхали з чергової поїздки. Ну, у нас заїзди йдуть на тиждень-два. Ми їздимо до кожного батальйону, починаючи зверху, з Чугинки, крайньої точки, закінчуючи в Маріуполь. Тобто адресно? Адресно доставляєте? Ні, ми і адресно посилки, і нас немає значення, чи ти з Тернополя, чи ти з Миколаєва, зі Львова, це в нас значення немає. Ти захищаєш Україну, значить ти наш. Все. Це для нас. Так само я продовжу про Артемівськ. Ми ці ключі передали хлопцям. Так, хлопці там відеозапис передали, дівчатам велику подяку. І то, що хлопці викручуються, купляють запчастини, такі мінімальні там трубки і все таке, за свої кошти. Там в Артемівську на базі практично вся техніка, що з сектору М ремонтується. Хлопці скидаються з рембази, купляють за свої гроші запчастини, яких не вистачає. В подальшому, ну, там дуже хороші механіки. Я скажу, таких механіків, якщо поставити, вони ж десятки там БТРів, БМП, танків, там, в принципі, весь сектор звертається. Ці всі, що техніка вийшла поламана з Дебальцева, все ремонтується там. Так само ми заїжджали на Дебальцево, на Щастя. На Щастя, хочу вам сказати, були біля моста, ну, що не подобалося, одного, наші хлопці все там гарно спілкуються, нормально живуть. Там кухня своя, там хто ніколи до кухні не мав відношення ніякого, тепер стали шеф-поварями. І то такими, там дика качка, риба свіжа, зажарена, ну, хороше готують. Ну, то, що не сподобалося, йдуть вистріли потужні. Ми питаємо з хлопців, що це за вистріли. Каже, тут поблизу, біля нас, неподалік є полігон ЛНР. От просто куди наша влада це все дивиться? От чому такі полігони створюються ЛНР? Там гримають безперервно. Цілий день от там ми були, хлопців, так гостили, там розвозили по Щасті. Цілий Божий день. В них навчання проходять. І в подальшому, так же ж ми поїхали далі в Капітановку, там теж постріли, якраз ми заїжджали в Капітановку, як протягом швидка їхала вже з грузом 200, скільки виявляється.
Так далі ж ми йшли на Кримське, на Кримського теж якраз перед самим Кримським хлопці попросили, щоб не заїжджали, тому що там сильні артобстріли йшли. Теж звітом хлопця вивозили 200-го. Так що в нас, наприклад, в країні це країна чудес зі сторони влади. Самі Збройні Сили, це там хлопці бойовий дух мають, дуже бойовий дух. Ми об'їздили цього разу від Чугінки практично до Донецька з цієї сторони. І так, як Хриця казав, з Маріуполя це просто перекидали, і наші волонтери місцеві в Маріуполі розвозили. Так само хочу повернутися до пасочок. Були дуже раді за пасочки. Дуже вдячні і дуже велике вдяку передавали. Ну, ви бачили реально їхні реакції. І це все, розумієте, що їх здивувало. Як це так? Пасочки, вони не розраховували. Питаємось, хлопці, а як ви пасоку будете проводити? Ну, ми приїхали, не казали, що ми пасочку привезли. Як ви будете пасоку проводити? Там, ми думаємо, може якийсь, десь купимо якийсь хлібець, підемо, капелан посвятить і все. Кажемо, хлопці, не розчаровуйтесь, це нормально, тернополяни, Тернопільська область, дівчата подумали про вас. От вам пасочка, набори цілі, ну, от, як Віка Лень показувала, це дівчата-смаколики, це все приготували. Все освячені. Так, да, все посвячені, все повністю привезли, хлопці були безмежно довольні. Хлопці хочуть спілкування. Для того, щоб знати потреби бійців, то не то, що приніс, скинув і поїхав. Ні, такого у нас немає, ми приїжджаємо з хлопцями, хлопці запрошують нас на обід, сідаємо, розмовляємо. Ну, в принципі, ми затримуємося на 3-4 години. Хлопці розказують всі свої питання, всі свої проблеми, всі нарекання на владу. Так як по статуті вже Юра Мургун говорив, у нас статут не мінявся з СССР, і у нас немає воєнного стану. Одна форма, одна підмінка. Ну, одна форма у бліндажі – це раптом місяць-два. І все. Її можна викидати. Тим більше, що там води нічого немає такого, щоб її перебрати, переполоскати, перебедянутися. Так само ті самі труси, носочки. І це все таке, знаєте, здається дрібнички. Ну, але ці всі дрібнички, складається так, велика так, проблема. Все складається в фінансуванні, в пожертвах. Пожертви зараз надзвичайно впали. Людям показують по новинах, по інших каналах, я дивився по новинах, у нас мир, ми чуть вже не в Європі, у нас все класно, у нас все добре. Десь там стріляли, це все нормально. Ну, це не так. Це просто мильні, так як скажуть, бульки, пузирі пускають людям очі. Хлопці тим самим більше передягаються зимового одягу, літній. Все треба передягати хлопцям. Наприклад, новотошківці ми були. Хлопці просять такі, як тапочки, щоб по полі ходити красивки, літню форму, футболки, труси, носки. Все повністю. Тому що вони там не мають змоги, де навіть не то, що прати. Наскільки ми от були в Новотошківці, там стояли такі бутилки 5-10-літрові, і вони робили з моху такі фільтри. З калюш набирали воду і заливали, вони там чуть-чуть просочувалися, і так по 2-3 рази, і от таку воду пили вони. Тобто да, і наше... вода, питна вода, да, це теж... Питна вода, я... так. Але от все рівно, що звідси вести питну воду, це просто, так сказати... Ну, не, я розумію, її можна набрати в найближчих населених пунктах, які так. Там є. Все впирається в фінансування. В нас в логістичному центрі все впирається в пожертвах людей. Роботу ми велику робимо. Ми возимо практично, у нас, як не я на передовій, так Тарас Герман на передовій. Цього разу ми їхали вдвоє. Тому що теж впирається в тому ж самому бізнесмені, що надає нам транспорт, буси. Слава Богу, цього разу у нас підприємець надав бус, все гарненько. Допомагає зі спальні. Заправив повністю ще каністру солярки зверху, їдьте, хлопці, розвозьте, будь ласка, немає питань. Скільки будете, стільки будете. Немає там обмежені часу, чи ви, от мені треба буси через 2-3 дні. Він розуміє, якщо ми їдемо напереду, там всяке різне. Можемо попасти під обстріли, так як попадали. Ну і техніка може пошкодитися, але... Так. Ну, але він на це не зважає. Він зважає, що ми здорові приїхали, і солдати отримали своє. Так само ми приїхали в Чугінку, це 8 кілометрів від російського кордону. Приїжджаємо, дощ, селякуть, ветри, а хлопці як кроти живуть. В полі так приїжджаєш, нічого не видно. Чують, що волонтери приїхали, за 2-3 хвилини їх десятками вже стоїть. Чумазі, всі ободрені, всі грязні, ну живе в землі весь час. І тому що все впирається в фінансування, питається, чому ви не привезли багато форми, ми хочемо передягнутися, у нас ця форма вже все, просто от, береш руку, вона таке, як клеєм облита, це от від грязі, від цього болота все клеїться. Ми говоримо, людям ж показують, що в нас війни то нема, в нас перемир'я,
Так, фінансування пожертви падові. Міняти форму в таких умовах проживання, звичайно, хочу допомогти Богдану. Будь ласка, назад. Богдан каже, що от фінансування. Ми дуже це добре все оптимізовуємо. Цього разу от ми згадали про проекти, так? От там дівчата в Тернополі займались повністю, от, беремо навіть період до Пасхи, так? Дівчата займались повністю забезпеченням тиловим, щоб були хлопці мали в дорогу, що взяти, які форму, бо продукти це є добре, треба форму, треба переодягатися в щось. Дівчата займалися завезенням, закупівлею. Я там трошки приділив більше часу, як на 44-му, про це ж я розповідав. А Богдан, от ми не їздимо, просто приїхали, точки там, як хлопці розказують, А, Б, В, Г, об'їхали. Ми приїжджаємо кожну точку і ми 3-4 години, щоб поспілкуватися, щоб знати проблему бійця, треба з ним посидіти, пообідати. Хлопці зразу ставляться так, якби, ну, приємно ставляться, але чуть-чуть ворожі, тому що вони не знають людини. І зараз там ростація проходить, і хлопці не знають людини, ти сидиш з ними, розговорюєшся, дивишся, нормальні волонтери приїхали, лишаємо свої номери телефону, беремо в них їхні побажання, що їм потрібно, потреби їхні беремо. Тоді ж так само приїжджаємо, формуємо тиждень-два, залежить, що є, чого немає у нас на складі, де просимо підприємців, де що самі добуваємося. В принципі, 60% це тернополяни приносять. Навіть я дивуюсь, деколи приносять, от сидиш на прийомці, бабуся, в неї пенсія 1200, вона приносить 200-300 гривень. Я собі поставила за мету кожного місяця з пенсії приносити. Ну як так може бабусі заплатити комунальні високі послуги? Це потрібно ще на лікарство і на їду. І у нас викроє свої зарплати. Так, але ті, що мають в дійсності гроші, вони не показуються. Вони кажуть, ми допомагаємо. Саме основне, хлопці їдуть, вони не, от беруть бус, так? Звичайно, можна було взяти там п'ятитонника більше, але він не є маневрений. Коли оце все було перемир'я, ну так зване, ще до того, літом, це ще можна ним щось було робити. Коли почали реально стріляти, мало хто почав їздити на передову. Почали їздити всі, хто був і до того. Всі решта такі, ну, наші, волонтери. Наші хлопці збирали по дорозі перед бусом, впали гради. Ну, це збоку так, бо там гради, якщо певним кутом падаєш, він тебе не зацепить. Вибігають, беруть гарячі, ти, Тарас Герман і Петро, гарячі. Ой, гарячі, давай скоро закидую, так, як трофей. Ні, в нас в дійсності. Кожна поїздка – це в нас фантастичне пережиття, і дивимося тьоці з косою в очі. Віталій. Будь ласка, ще з вами трішки поспілкуємося. Ви теж представник Автомайдану Тернополя, як і пан Дмитро Гайдуцький. Ви яким напрямком займаєтеся, яким проєктом? Бачите, я не займаюся конкретно якимось проєктом. Я активно долучаюсь до наших поїздок на схід, до збору коштів, до збору продуктів харчування і, в принципі, всіх речей, що ми туди возимо. Ну, так, зараз основна наша проблема – це фінансування, як хлопці говорять, оскільки в нас так зване перемир'я. Але більшість людей, які допомагали, які душею з хлопцями там, які якісь, в кого є рідні, в кого є близькі якісь, вони розуміють, що це війна, і вона не закінчилась, вона продовжується, вони нам допомагають. Фінансові питання завжди виникають. У нас практично після кожної поїздки виникає питання по ремонту нашої техніки, тому що той, якою ми їздимо на схід, тому що ми це вже була остання поїздка, наша була 26-та по рахунку, і дуже багато. Це 26 поїздок. Кожного разу їде там 2, 3, 4, 5 машин. І кожного разу після того, як вони повертаються, їх треба ремонтувати. Це велика нагрузка. Там один раз поїхати, ти ремонтуєш. Цього разу в нас машина приїхала без п'ятої передачі вже. Минулого разу приїхала без скла. Ну, і кожен раз це великі витрати, оскільки в нас ми не збираємо кошти. Ми пробуємо якимось чином заробити, але ми не збираємо кошти. Тобто хто пожертвує, хто допоможе там запчастинами і всім решту, то добре. Так. Ні, значить так, решту все своїми силами. Я вам дякую, пане Юрію. Знаю, що ви теж ще маєте розповісти про один проєкт, дуже цікавий, який стосується військових. Будь ласка. Ну, перш за все, хочу зазначити, що крім потреб на передовій, в нас зараз виникнуть серйозні потреби тут на місці. Вони стосуватися не тільки бойових частин, але й тих демобілізованих хлопців, які повернулися звідти, особливо з пораненнями або й навіть з каліцтвами.
І тому самооборона Майдану зараз започатковий проект, який ми назвали «Карта комбатанту». Зараз ми ведемо активні переговори з підприємцями, які займаються особливо в соціальній сфері. Це перукарня, надання соціальних послуг, надання послуг з ремонту, перевезення. І тому я маю таке велике побажання до всіх, хто зараз мене чує, хто в цій сфері працює, або хто знає, хто в цій сфері працює, щоб вони зверталися до нашого волонтера Лілі Мусіхіної, яка безпосередньо очолює цей проект. Якщо можна, телефон її, будь ласка, режисери, дайте, будь ласка, стрічкою координати. Координати Лілі Мусіхіної. А я коротенько розкажу зміст цього проекту. Значить, ідея заключається в тому, що залежно від того, в якому стані перебуває цей боєць, наскільки в нього є проблеми з здоров'ям, є пропозиція зробити картки трьох рівнів. Там умовно ми їх назвали червона, зелена, жовта. Для того, щоб залежно від цього, яку картку отримує цей боєць, можна було б надавати певний рівень послуг соціальних. Для цього це можуть бути знижки на певні товари, на певні послуги, які надають підприємці. Це може бути обслуговування їх чи на дому, чи безпосередньо в лікарні. Цей проект покликаний саме силами громади допомогти бійцям. Нам відомо, що обласна адміністрація, обласна рада на останній сесії прийняли програму допомоги бійцям АТО. Але я хочу зазначити, що не дивлячись на наші наполягання і звернення до обласної адміністрації, до ради, щоб цей проект носив формат програми, де була би цільово розписана допомога, на жаль, ці кошти в основному виділяються на підрозділи адміністрації, відповідні установи, медичні заклади. Тобто не зовсім зрозуміло, як та цільова допомога буде надходити безпосередньо бійцям. До військового. Так, так. Тому, враховуючи це, ми вже давно спілкуємося з підприємцями, ми хочемо, щоб цей проект «Карта комбатанта» був запущений. Саме допомоги підприємців, тобто громадян, знову ж на якійсь мірі на волонтерських засадах, і допомогти нашим бійцям адаптуватися, провести соціальну адаптацію до умов мирного життя. Наскільки, власне, цей проект розрахований і коли він почнеться? Ну, ми вже почали роботу, тому ми зараз звертаємося до підприємців для того, щоб вони зголошувалися, хто має можливість. Я не маю можливість за браком часу і, можливо, навіть не досить. Ми маємо ще 5 хвилин, так що можна трішки деталізувати. Ну, в першу чергу ми звертаємося до перевізників, до тих, хто має можливість надавати послуги, скажімо так, обслуговування на дому. Є в нас такі компанії зараз, які займаються цим. Ми звертаємося до стоматологів, ми звертаємося до лікарів в ортопедії, які могли би надати, скажімо так, певні консультації або допомогу практичну з отриманням, скажімо так, допомоги тим бійцям, які повертаються з пораненнями. От, звичайно, сфера ця, вона зараз чітко не обмежена, і тому ми звертаємося до всіх підприємців. Хто може якимось чином долучитися до допомоги бійцям, які приходять сюди. Так, і ми готові. Зрештою, це може бути так само приватний психолог, який там... Звичайно, так, звичайно. Чи загалом лікар, який має свою приватну клініку, і він може брати там на лікування військового. Звичайно, тому що ми повинні розуміти, що проблеми не обмежуються, скажімо так, травмами і там психологічними якимись. Є багато інших проблем, які вони. А проблема їх не в тому... Приїжджаючи сюди, потребують. Так, вони дещо розгублені в тому сенсі, що вони звикли до інших умов, до іншого ритму життя, до іншого перебігу подій. І їх та ситуація, яка нас оточує, дуже, скажімо так, подразнює і нервує, тому що вони звикли до повного... Вони 24 години на дому, вони знаходилися в стані напруження. Тут, коли вони бачать нас, вони не розуміють, чому ми такі розслаблені. Ми маємо можливість посміхнутися, ми маємо можливість собі посидіти, пиво випити. Вони там заходили в зовсім іншій ситуації. Їм треба пройти. Крім того, вони стикаються з багатьма проблемами соціального характеру. Вони дуже, скажімо так, реагують на будь-які, скажімо так, хамство чи на будь-яке зволікання з, скажімо так, з наданням певних проблем. І тому ці речі ми хотіли би з допомогою підприємців пришвидшити. Звичайно, було би раді, щоб до цих окремих моментів долучилися, скажімо так, і органи влади, оскільки ряд підприємств носять комунальний характер. Щоб взяти, наприклад, ті самі ЖЕКи,
От у неї приватні, але все одно в неї працюють в сфері, вони є монополістами в своєму роді. Але співпрацюють з Тернопільською міською радою чи з іншою міською радою послуги, так. Тому ці речі також би хотілося, щоб вони долучилися до цього проєкту, і ми могли би спільно з тернополянами і мешканцями області, підприємцями в першу чергу, допомогти нашим бійцям, які повертаються з зони АТО, які потребують оцієї реабілітації, і саме головне, я наголошую, соціальної адаптації. Також хочу сказати про те, що волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО співпрацюють з нашою психоневрологічною лікарнею, з обласною лікарнею. І ми знаємо про те, коли нас проходять реабілітацію військовослужбовці, які повертаються з зони АТО, ми намагаємося їх щоразу відвідувати, підтримати і морально, і також якихось смаколиків їм принести, трошки їх підбадьорити, і завжди намагаємося бути от з ними поряд і проводити їх. Не тільки от там на передовій, а й тут, коли вони тут. Не забувайте, що не забуваємо, вони і тут потребують, оскільки в нас госпіталі, уваги і спілкування. Так, оскільки в нас в госпіталі немає такого військового, але реабілітацію вони також проходять тут, то ми намагаємося їх підтримувати і тут також. Я усім вам дуже дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!